Друзі, всім привіт! Зараз розкажу вам неймовірну історію, як ми далі боремося за 30 тисяч гривень, як слуги потрапили у власну пастку і що придумав мегамозк Андрій Єрмак, щоб все-таки намахати військових, бо ну не можеш самих себе намахати. Саме головне на військових зекономити, як вони далі тягнуть час і як ми з вами, друзі, далі будемо боротися. Зараз про все розкажу. Допоможіть мені просунути це відео, воно дуже важливе, тому що ми боремось за виплати нашим героям. Лайк, шер, коментар, підписка, друзі, це дуже-дуже важлива тема, і мені потрібна ваша підтримка і не для себе, а для наших військових. І так, історія про 30 тисяч гривень. Нагадаю, в минулому році, після початку широкомасштабного вторгнення російського, з 1 березня були введені доплати рішенням уряду, доплати всім військовослужбовцям, поліцейським, рятувальникам, плюс 30 тисяч гривень. Ну, хто воює, там і 100 тисяч гривень. В общем, це було введено, воно працювало аж до лютого цього року, коли раптом уряд вирішив це прибрати, сказав, грошей не вистачає, значить система несправедлива чомусь. І тому найсправедливіше, що вони придумали, це просто забрати ці доплати. От просто взагалі, от були і нема. Значить, вони зробили якусь систему, де ті, хто безпосередньо воюють, да, вони отримують 100, хоча там теж є багато питань, бо деякі воюють, а чомусь не отримують. От, а ті, хто там десь другій лінії 30, а всі інші взагалі нічого. Ну, от така, значить, таку систему. Ну, звичайно, що це обурило людей, і ми почали боротися. До мене мільйон звернень, і я почав з цим боротися. За повернення виплат військовим. Багато чого ми з вами робили, і проекти законів подавали, і проекти правок до держбюджету подавали, і петиції на сайті президента реєстрували. Ну, в общем, і набирали необхідну кількість голосів. А вони весь час нас просто обдурювали. Ну, так була історія в березні місяці. Ми додали в державний бюджет 500 мільйонів гривень. І вони казали, що да, от це гроші, будемо доплати. Потім виявилось, доплати, ні, але не повертається стара система, а це на нові доплати. Ну, тобто на зменшені доплати. А все більше ми нічого додавати не будемо. Як так? От так. Все, нічого знов не додаємо. І тоді в березні сказали, але ми створимо робочу групу, яка підготує. Надурили, нічого не створили, все. Ми боролися далі і... 10 квітня цього року, місяць тому, трішки менше, ми проголосували закон 8312, і в ньому проголосували правку, яка передбачає повернення 30 тисяч гривень військовослужбовцям, поліцейським, рятувальникам. Ми взяли прямо норму, як було раніше в рішенні уряду, щоб, знаєте, ніхто не казав, а чому ці, а чому не ті. Ми от як було раніше, так ми і повернули. Тобто ми нічого не додаємо, ми просто таким чином законно прийняли закон, який має повернути те, що було. А далі почалося. Справа в тому, що слуги якось за це проголосували ненароком. Вони не збирались за це голосувати, але якось так вийшло, що проголосували. І тепер вони не знають, а як же, значить, від цього відпетлять. І почалися придумки. Значить, ну а що робити? Два варіанти, два. Закон проголосований, все, в цілому. Значить, було тільки два в них варіанти. Варіант перший – зареєструвати технічну постанову в Раді, що начебто щось проголосовано неправильно. І тому вона така постанова зупиняє підписання закону, поки вона не розглянута. Тобто, поки вона не розглянута, якщо парламент її відхиляє, провалює, то, значить, закон підписується. А якщо підтримує, ну тоді, значить, закон там повертається на розгляд. Або ветувати це президентом. Ну тут ветувати президентом їм не підійшло, в офісі президента не підійшло. Вони вже готуються до виборів. А це як же ж удари, значить, по рейтингу? Ні, не підходить. Тоді, значить, треба реєструвати постанову. Від кого? Від «Слуги народу»? Ну, теж негарно. Від ОПЗЖ? Ну, погано. В ОПЗЖ їм готово все, що завгодно підписати. Знайшли тушку в «Голосі». Це такий депутат Цабаль. Значить, він підписав і подав цей проект постанови. Типу, ну, «Голос», а що? «Голос» – ні жалко. І вони їм і так підголосовують, ну, типу, використали. Як, знаєте, використовують одноразовий вироб. Ну, таке. Ну і далі, окей, вони заблокували, ми почали з вами далі боротися. Знову я зареєстрував петицію, написав листа, що терміново скликайте раду. Вони тягнули час. Нарешті сьогодні засідання ради все ж таки вони змушені були провести. Дякуючи в тому числі вашим підписам на петиції на сайті президента. І що? І правильно, вони вирішили ще потягнути час. По закону вони мали цю постанову розглядати. Вона мала бути в порядку денному, і ми мали її розглянути. Але що з нею далі робити? Тобто, якщо голосувати
Ну, тобто, якщо її провалити, як треба зробити, то тоді, значить, ну, все знов повертається, закон іде на підпис президенту. А вони не хочуть додавати гроші військовим. В них багато інших ідей. Національний марафон, велике крадівництво. Багато ж можна чого зробити з грошима. Нащо їх віддавати військовим? Вони, значить, подумали, не підходить цей варіант. Тоді другий варіант, що якщо постанову, значить, проголосувати і таким чином закон повернути. Теж не дуже гарно. По-перше, з голосами складно, бо навіть не всі слуги народу хочуть так макатися. Деякі кажуть, так нам ще ці військові прийдуть і спитають з нас. А по-друге, знов це ж голосами слуг народу, знов якось політично не те. І вирішили ще потягнути час. Під це примусили керівництво Міноборони, МВС, значить, Збройних сил України підписати лист на депутатів, це просто взагалі фантастика, знаєте, такий радянський, такий совок, совєтський такий лист, що нам не треба гроші, не давайте нам гроші. Унтер-офіцерська вдова сама себе висікла. Значить, їх змусили підписати цей лист. І, типу, прикриваючись військовими, вони сказали, ми маємо ще, нам потрібен час, щоб допрацювати це, значить, щоб це не було популізм, назвали це словом популізм, це рішення, то дуже цікаво. Тобто рік ці доплати сплачувалися, і це не був популізм. А тепер раптом став. Запропонували це все, відтягнути. Ще там, грубо кажучи, щоб за травень, так вони вже квітень пройшли, за квітень вже доплат не буде. Тепер вони хочуть так травень пройти і десь там повернутися, в червні, повернемось до цього питання. А для цього, щоб не просто так відтягуємо, створити робочу групу, яка має відпрацювати. Знов робоча група, як в березні місяці. Це старий такий бюрократичний закон. Хочеш щось, якусь тему затабанять назавжди, створи робочу групу, і вона може безкінечно цим займатися. Власне, це вони сьогодні і роблять. Ця робоча група. Звичайно, що я з цим не погодився, боровся. Сьогодні в Раді поставив питання, що саме головне питання – це повернення грошей військовослужбовцям. Ставте на голосування, щоб ми сьогодні це розглянули, провалили цю ганебну постанову, розблокували підписання закону. Друзі, це набрало тільки 99 голосів. От голосування по фракціях, по іменах, кому цікаво, зайдіть, подивіться, хто як голосував. Я думаю, що це дуже важливе голосування. І задайте питання своїм депутатам, якщо ви знаєте, що вони не голосували, як це така ганьба трапилася. Я можу сказати, що я про це сказав з трибуни Верховної Ради, що це ганьба. Це оце голосування за мою пропозицію провалене. Після того я мав виступ з трибуни і сказав, що вони просто зганьбилися. Зганьбилися повністю. Що це навіть не ганьба, а це злочин гірше. Друзі, така історія, вони відтягнули ще. Але я не збираюся з них злазити. Я буду далі боротися і добиватися, що тепер якась робоча група має попрацювати. І вимагати, щоб засідання Верховної Ради було швидше, щоб ця робоча група швидше зібралася. Друзі, будемо робити все можливе, неможливе. Все буду робити, що на моїх силах, для того, щоб добитися справедливості в цьому питанні. А тут має бути справедливість, бо це, хтось сидить в окопах вже другий рік. І так знущатися з цих людей, дати гроші, забрати. Багато хто на ці гроші, багато хто заробляв на гражданці більше. Там є люди, які більше заробляли 20 тисяч гривень, які сьогодні там платять. Їх забрали в армію, так і тепер забрали ще й доплати. Тобто вони мало того, що життям ризикують, мало того, що не живуть своїм життям, так ще й гроші в них забирають. Для багатьох людей це можливість підтримувати свої родини. Для багатьох наших військовослужбовців, я знаю, бо я купляю автомобілі, ви знаєте, допомагаю. Багато хто з військових скидався цими грошима, щоб купити авто. Багато авто, наприклад, там в підрозділі потрібно там 10 авто, а по штату там тільки 3. Тобто це означає, що тільки 3 авто військові можуть заправити за рахунок держави, а інші 7. Військові заправляли за рахунок свій, волонтерів, якраз брали з цих 30 тисяч. Сьогодні їх більше немає. Ну і так далі. А скільки зловживань, скільки людей там ППО, які не отримують гроші. Та взагалі там Нацгвардія, та всюди. Тобто це глобальна величезна проблема. І яку вони таку створили проблему. І зараз тільки думають, пропетлять і як все-таки обдурить військових. Чи які тільки не проводять аргументи, що, значить, грошей мало. То спочатку сказали, трильйон гривень потрібен. Сьогодні, розповідаю вам, була погоджувальна рада Верховної Ради, я приймав в ній участь.
названа цифра 170 мільярдів гривень на рік потрібно на цю виконання цього. На рік. У нас вже скільки тут залишилось? Тобто вже зовсім не рік. Ми запропонували, зніміть гроші з національного телемарафону, мільярди гривень. На що потрібно? Чому інші ЗМІ працюють, не отримуючи гроші з бюджету? Чому вони мають отримувати? Хто сьогодні боронить Україну? Наші військові чи національний телемарафон? Зніміть гроші з великого крадівництва, зніміть гроші з асфальтування доріг. Які дороги, якщо в нас війна і падають ракети на голову? Нарешті дістаньте ті гроші, які там багато зловживань по тютюну, по гральному бізнесу. Візьміть всі ці гроші, віддайте військовим. Якщо ще не буде вистачати, то так скажіть чесно всій державі. Ви знаєте, нам не вистачає, і от ми маємо скоротити всі наші видатки там, не знаю, на 10%. Ну тоді скорочуйте для всіх. А не так, що ми військовий все заберемо, а іншим там будемо додавати. Чомусь ДБР керівництво отримує шалені гроші, судді, прокурори. Там все нормально, розумієте? А от на військових, от воно не вистачає і все. На погоджувальній раді хочу сказати, що в принципі підтримав. Хто підтримав «Слуг народу»? Пані Устінова, це голова фракції «Голос». Ну, ви все зрозуміли, чий «Голос». «Голос» можна перейменувати в «Голос Банкової». ОПЗЖ представник. Ну, друзі, знаєте, що ще треба доводити? Ну, от вона, власне, реальність. Ми будемо боротися далі, я буду боротися далі, я буду боротися до кінця. Повірте мені, закон прийнятий. Вони не зможуть цю безкінечно тягнути тягамотіну, значить, цією постановою. Я буду ставити ці питання на голосування. Тому, друзі, не опускаємо руки, не опускаємо руки. І будемо далі боротися за відновлення справедливості. Дуже важливе відео, допоможіть мені їм поділитися. Пишіть коментарі. Я важливе не сказав. Звичайно, що за все це в мене є своя ціна. Якщо вони влаштували проти мене якесь божевілля, мене поливають брудом, яким тільки можуть. Атакували Гончаренко-центр в Одесі. Ви знаєте цю історію, де ми плели сітки, допомагали, значить, вигнали нас з цього приміщення, де ми безкоштовно передавали ЗСУ сітки без жодної бюджетної копійки, значить, там атакували. Зараз якісь роблять провокації навіть з моїми далекими родичами, намагаючись якось мене звідти полити брудом, звинуватити якихось людей, значить, що якщо їх звинуватити, а вони мої родичі, значить, я в чомусь винний. Ну, все, що можуть, роблять. Щоб, думаю, друзі, ви далі почуєте, який я поганий, який я взагалі негідник. Знаєте, що я вам скажу? Хай вони все це говорять про мене, але хай повернуть гроші військовим. Я сьогодні на кожному виступі в Верховній Раді казав, завершував його одніми словами, поверніть доплати військовим. Так буду робити надалі, поки не доб'ю це питання. І я вам скажу, я обов'язково його доб'ю. Тому що це питання, ну просто принципове, це питання справедливості. Друзі, тримаємо стрій. Пишіть в коментарях, звідки краще забрати гроші. З марафона, з великого крадівництва, з доріг, де ще. Знизивши зарплати, до речі, ми пропонували обмежити зарплати чиновникам, як одне з джерел. Як ви вважаєте, що краще зробити і взагалі, що ви думаєте про всю цю ситуацію? Дякую вам.